Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Маємо продовження ефіру наживо. І ви знаєте, дивлячись на календарик, фактично завершується перший місяць літа, червень. Як воно, знаєте, в період війни відпочивати? Ну і зрештою, чи хтось наважується відпочивати сьогодні серед волинян і з інших областей України? Ну і наскільки живеться тим відпочинковим базам, які геть впритул до білоруського кордону? Йдеться про наші рідні Шацькі озера. Про це не тільки. Маємо нагоду наживо в нашому ефірі розпитати в очільниці обласного санаторію «Лісова пісня» Руслана Дибель. Вона в нашому ефірі наживо. Пані Руслана, вітання вам. Вітаю вас. Вітаю. Ви знаєте, не дарма сказала, як воно ось там так близько до початку ефіру. Ми часто, можливо, тут більше переживаємо, що там на кордоні з Білоруссю. Ну, а ви фактично звідти приїхали щойно до нашої студії. Майже за 3 кілометри, десь приблизно плюс-мінус від Мельників, там, де є озеро Пісочне, десь приблизно там уже кордон з Білоруссю. Які настрої, от поділіться. Ви дуже вірно правильно сказали. Ви знаєте, що вам тут, мабуть, страшніше, ніж нам, тому що ми безпосередньо живемо в Шацьку і ми відчуваємо ті всі настрої, які відбуваються там в Білорусі. Адже багатьох із нас є там родичі, знайомі. Ми спілкуємось безпосередньо із військовими, які є, із всіма службами, тому ми якось більш спокійні. Ми знаємо ситуацію більш-менш серед. А на відстані він ворог завжди страшніший, ви знаєте. Тому приходиться інколи спростовувати такі речі, з яких просто інколи стає смішно. До речі, вчора вже до нас телефонували і питали, чи правда, що ми готуємося до евакуації. Шацька громада? Звичайно. Чи це правда, що до нас зайшли ДРГ? Чи це правда, що нас обстрілюють? Це все. На даний момент це все неправда, звичайно. До речі, ми спростовували. Щойно в наших новинах інформацію з приводу диверсійно-розвідувальних груп і тероборонівці підтверджують, що все тихо спокійно, тому не віримо чуткам, які ширяться в мережі. От пані Руслана щойно із Шацької громади наживо. Спокійно все на території. На сьогоднішній час спокійно. Ви знаєте, багато хто, не дарма, я кажу, боїться їхати. Ось ми навіть читали вихідними, так, що все на Шацьких озерах на світі зі всіх зупиняють, роздають повістки. Ось цей момент багатьох турбує. Як воно? От я знаю, що ви знаєте, зсередини. Яка ситуація з контролем? Розумієте, ну нічого дивного нема. Ну, військовий час. Стоять пости, стоять поліція, і стоїть тероборона, там місцево, так як кругом, по всій Волині і по всій Україні, нічого дивного немає. Було певне якесь таке загострення в цій ситуації тоді, коли було відпрацювання безпосередньо нашої області і нашої громади, в тому числі, так як вона є прикордонна. Це, як ви знаєте всі, це було завдання президента в зв'язку із ситуацією в Білорусі. Звичайно, тоді було якось більш трошки, можливо, і страшніше для тих, хто приїжджає, не для нас. Бо ми, для нас це звично. Військові, перевірки, це ми до того привикли. Ви знаєте, я кожного дня їду на роботу, і я вже практично... Це звичайне явище, що я переїжджаю через блокпост, це як добрий день, ви розумієте. А люди, які приїхали до нас тоді, в той час на відпочинок, їм потрібно було додатково показати паспорт, додатково потрібно було зареєструватися і говорили про те, що про роздачу цих повісток. Чоловікам. Ви розумієте, це не скільки були повістки, як це була реєстрація безпосередньо військкоматі. Тобто люди заїжджали зовсім чужі і тоді хотіли знати, хто вони і що вони. Тому їм віддавали певний папірець, який називався повісткою. Їм потрібно було зайти, наприклад, зареєструватися. Виїжджаючи із громади, вони знімалися із того обліку і їхали собі додому. Ну, можливо, якісь дані додаткові були потрібні. Ми всі розуміємо, це абсолютно... Ну, це норма, військовий час. Люди тоді дуже налякалися. Ви знаєте, мені здається, що це спровокувало певним чином якийсь відтік практично оцих відпочивальників із нашої громади. Тому що, ну от, зловили і вже прямо на фронт. Та ніхто на фронт нікуди нікого не посилав. І, по-перше, ніхто нікого в нас в державі просто так не відсилає. Треба пройти медогляди, треба пройти відбори, треба пройти навчання. Ну, що мені вам розповідати? Ви краще за мене це все знаєте.
Тому... Ну, от, зрештою, от про якраз про відтік, чи навпаки, про тих, хто збиратиметься туди їхати, безпосередньо йдеться про санаторій «Лісова пісня». Наскільки безпечно, знову ж таки, їхати, відпочивати, ось територія самого санаторію, я так розумію, там, де можна нині перебувати, заїхати, ну і, знову ж таки, відвідувати озеро. Це дозволено. Звичайно, це дозволено, і ліс біля нас дозволено відвідувати, хоча ліс в Шацькій громаді є певні обмеження, щоб іти туди в ліс, збирати там ті самі чорниці, чи просто на прогулянки, є обмеження. Ну, що тут дивно, ну ми ж при Шацька кордоні. Шацька громада не дозволена для збору дикоросів, так? Так, не дозволена, поки що не дозволена. Хоча я, можливо, точно не запевнена, що геть все кругом, можливо, сьогодні громада добилася якихось певних місць, де можна іти. Я про це не можу казати категорично. Але околиці навколо санаторію? Біля санаторію, звичайно, можна, тому що біля санаторію ми ж перебуваємо, ви ж знаєте, на території, на озера, самого лісу і безпосередньо на березі озера. Тому люди гуляють, люди і збирають ту саму чорницю і все. І ви розумієте, я хочу просто сказати про те, що лісова пісня ж не просто відпочинок. Це ж реабілітація в першу чергу. Це реабілітація і це лікування. Це тут таке, тут і соціальні верстви населення. А відпочинок – це само собою. Це ще один бонус, який получають пацієнти санаторію «Лісова пісня». Ви сказали якраз про соціальні верстви. От ми якраз говорили про тих, кому сьогодні страшно туди їхати. У вас було чимало переселенців. Близько 200 людей мешкали від початку вторгнення на території санаторію. І зараз люди з Маріуполя, так? Так. Тобто є якась частина, яка вже поїхала. Скільки їх загалом було? Вони, переселенці, практично вже виїхали. Залишилося кілька сімей тих, які безпосередньо перебувають на нашому утриманні. Це ті люди, які, розумієте, не мають куди повернутися в той Маріуполь, куди вони просто, вони зацікавлені в тому, щоб навіть нас трудовлаштуватися, якось жити і десь шукати собі безпосередньо місце проживання. Вони розглядають такі варіанти. І ми якось ідемо їм на зустріч цим самим. А в основному всі вже від'їхали. Хто куди. От вчора від'їхав дитячий будинок сімейного типу. Теж виїхали вони. Вони кудись. Повертаються до себе чи шукають іншого місця безпечного? Дуже по-різному. Якщо, наприклад, київляни повернулися практично всі до себе, Миколаїв по-різному. Були такі випадки, що проїхали пів дороги, наприклад, туди на Миколаївщину, на Дніпропетровщину, туди далі, і нам телефонували, чи ви нас приймете назад, бо обстрілюють наші будинки, але ми все рівно хочемо поїхати, побачити. Розумієте, людей тягне на там, де коріння їхні, нічого дивного. Як волиняни, знову ж таки, Шацькі озера їх приймали, тому що от я впевнена, що багато хто із Маріуполя, так як море, так близько, не їхали сюди на Шацькі озера, що бачили їх вперше. Правильно я розумію вони собі? Вони, розумієте, вони настільки, вони, ці люди, ми всі українці, правда? І вони українці, і ми українці, і ніби живемо в одній країні, але вони були дуже здивовані і приємно здивовані взагалі нашою гостинністю. Я не хочу сказати, що Шацька громада більше всіх там долучилася до цього всього. Вся Україна долучилася, вся Західна Україна, не тільки Західна, вся. Кожна людина, яка себе поважає, вона вважала своїм обов'язком допомагати і допомагає. Але ну, ми дійсно багато. Ми дуже щиро відносились до цих людей. Попри все, ви розумієте, попри все. Було всяке, але ми зрозуміли. І вони бачили, що вони це відчували. Вони нам казали навіть, якби ви приїхали до нас, ми не знаємо, як, чи ми б змогли б так гарно відноситись до вас, як ми безпосередньо до них. Ну, ми вже, до речі, не вперше чуємо цю фразу від багатьох, хто приїхав, що насправді вони були подивовані нашій такій, знаєте, гостинності, яка була от безкоштовною. Хто допомагав тому, щоб вони проживали, мешкали? Це волонтери, обласна військова адміністрація? Ви розумієте, спочатку взагалі якось так було все незрозуміло. Ми навіть не знали, що хтось там нам буде допомагати. Ми знали, що ми повинні прийняти переселенців і все. І поселили потім... їх в корпусах так, самого так, санаторію. Так, безпосередньо в санаторію. І розумієте, і тоді навіть виникло, де ви знаєте, мені хтось такі злорадні питання задавав. Якщо ви так, вам ніхто там не допомагає, то скажіть, а за які ж кошти ви утримуєте їх, так?
То я вам скажу чесно, що санаторій працює таким чином, що він завжди собі, весна це була сама важка період для санаторію, і він собі якусь заначку мав завжди, розумієте? Ми збирали це із цього року і тримали якісь кошти, закупляли продукти, закупляли все, тобто ми готувались до того часу, такого більш важкого для санаторію. Це збиток фактично, так, коли люди не їдуть. І ми, розумієте, і ми якраз використовували це все. Потім підключилася обласна рада, потім підключилася військово-обласна адміністрація. Я вдячна, що все-таки було проплачено, допомагали в певній мірі якісь продуктами. Ми були підписані на отримання там якісь курки, хліба і сиру, то, що нам допомагали. І якісь кошти проплачували, звичайно, теж за цих людей вже потім, коли ми зрозуміли. Ну, не всі кошти виплачені, я розумію, є певні трудності, можливо, є важливі такі проблеми, але хотілося б, щоб якось трошки, бо нам дуже важко, нам не просто, розумієте, не просто сьогодні. Єдине, що хочу, користуючись цією студією, все-таки сказати слова вдячності тих, хто нам допомагав чітко, а допомагали дійсно і Червоний Хрест наш Волинський, і це допомога волонтерів. Утримання саме переселенців. Так, переселенців. Нагодувати, одягнути. Дуже велика подяка дитячій скандинавській місії. Вони навіть коштами в якійсь мірі нам допомагали, не тільки продуктами і речами, і всім. Багато волонтерів їхали з Польщі, їхали, все. Тобто, ну, прийшлося, знаєте, трохи побігати, бо якщо, наприклад, ФАБи утворювалися в громадах чи будь-де, це було цілеспрямовано, їхали тоді волонтери туди, то нам прийшлося трошки побігати, пошукати, попросити. Ви знаєте, в той час я згадую... Щоб їхали на той центр, де є сьогодні переселенці. Так, ви розумієте, я згадую час, коли заїхали переселенці, в мене день починався з того, що я піднімала телефон і казала, допоможіть, чим можете, і знову закінчувала день тим самим, казала, допоможіть, чим можете. Якось тепер зараз якось стає, значить, може, незручно в якійсь мірі, що я надоїдала людей, так що ви вибачте, якщо я комусь надоїдала, але набридала, але... Ну, ми такий теж робили справу. Всі опинилися в такий час надскладний. Я знаю, що переселенці, які були на території Лісової Пісні, от всі, хто там був, знають такий пірс, який протяжністю ось декілька метрів вздовж озера Пісочного. Вони намалювали вишиванку, так, на згадку? Ви знаєте, повезло тим, що приїжджали серед переселенців, були дуже активні, хороші люди, які самі були ініціаторами багато яких речей. І дійсно, ми робили такі цікаві речі для дітей, і різні там, і розмальовування тих пральників, і якісь там заходи такі для дітей, і для дорослих. Ми розуміли, там не музики, не того, ніяких там всяких таких, концертів. Але такі, так, концерти. От вишиванка наша так замалювалась по телебаченню, її кругом показали. Ми її ще доробили, вона ще гарніша зараз в нас, вона таке улюблене місце, завжди той місток був для всіх, а зараз особливо, там всі фотографуються, все. Я вдячна тим, хто нам допомагав це робити. Хто долучився до такої гарної організації, так, до згадки. І всі казали, повернемось обов'язково до вас у мирний час. Відпочивати на території Лісової Пісні. Ви знаєте, насправді, ти сказала попередньо, що це є реабілітація. Дійсно, реабілітація може бути для всіх верст населення, це стосується і тих, хто мають післяінсультні стани, правильно, після інфаркту. Так, так. Я буду говорити і про військових. От дійсно, чи приймають сьогодні в Лісовій Пісні які категорії людей? Соцстрах і соцбез, знаємо, що надає право відпочивати певним соціальним категоріям, інвалідам. Кого вже приймали? Чорнобильці у вас були, я знаю. Так, чорнобильці, вони вже добувають свої путівки. Коштів було не так багато, але ми сказали, що ми заберемо. Хоч путівка була дуже дешева, але ми розуміли оцю соціальну складову. Ми не маємо морального права сказати, що ми не приймемо вас, розумієте? Тому ми дали можливість людям цим приїхати, навіть по тій дуже малій путівці. Так само, наприклад, деякі місцеві громади виділяли кошти для безпосередньо для сімей військовослужбовців, ну, тобто ті, хто воюють або воювали. Ми їх з радістю приймаємо і долучаємося до, як кажуть, до їхньої психологічної реабілітації. Ну, з якимись
можна сказати, затримкою, але все ж таки сьогодні Фонд соціального страхування дав добро на реабілітацію безпосередньо, яка в нас є і в інших санаторіях, тобто ніхто не відміняв ні інфарктів, ні інсультів, ні травм, як ви розумієте, ні цукрового діабету і таке деінде. Все це є. Розумієте? І як би там не було, цих людей треба рятувати від інвалідизації. Не пройдуть вони тої самої реабілітації. Ми отримаємо багато інвалідів. А сьогодні я дивлюся, от травма, сьогодні лісова пісня має реабілітацію травматологічну. Ну, це, мені кажеться, що її треба дуже свідомо подумати і нам, і нашій області про те, що, можливо, ті, хто повертаються із фронту, вони ж повертаються травмованими, ушкодженими. Особливо опорно-руховий апарат. Опорно-руховий апарат. У нас досить непогана лікувальна база, і в той же час у нас дуже хороші спеціалісти. Я думаю, варто це використати для того, щоб оцих людей безпосередньо і реабілітовувати. Я знаю, що вже цікавляться безпосередньо і окремі області про те, щоб окремо проходити реабілітацію в якихось окремих комунальних закладах інших областей, тому що ми розуміємо, чим ближче до передка, так умовно, тим буде це небезпечніше робити, ніж, наприклад, на західних областях. Ви правильно кажете, тому що дійсно і нами цікавляться, знаючи, що ми великий реабілітаційний центр, що у нас багато хороших спеціалістів, і ми маємо, розумієте, ми можемо людина, яка пройшла це все, вона ж хвора, як кажуть, не чимось одним. Тобто це Правда? Може бути психологічна реабілітація, звичайно, і інша, і тілесна, і тілесна. Тому, звичайно, і нами почали цікавитися. Я нічого не скажу нового. Наприклад, Миколаївська область дуже активно почала цікавитись нашим санаторієм про те, щоб розгорнути тут реабілітацію своїх безпосередньо воїнів. Ну, не це так багато сьогодні санаторіїв. Ви знаєте, сьогодні санаторії багато дуже закритих. Вони взагалі не працюють. А ті, хто працюють, вони ж, мабуть, відслідковуються, хто працює і хто на що варт сьогодні. Як це має бути прийнято, на вашу думку, на всеукраїнському рівні, так як засновник все ж таки закладу обласна рада, це може бути при рівні обласної ради військової адміністрації, як цей механізм вирішується щодо створення, тому що, погодьтеся, це таке, знаєте, три крапки над «і», над цим треба думати вже. В Луцьку створили реабілітаційний центр для військових цілодобовий. Ви знаєте, я чомусь переконана в тому, ну, просто гордість за те, що все-таки сьогодні йде у нас війна, а вже держава думає про відбудову. Але не тільки відбудовою одною, треба, мені здається, сьогодні все-таки треба людські душі відбудовувати. Розумієте, треба рятувати людей. Тому мені кажеться, що і на державному рівні це дуже важливо, щоб вже подумали про це. І це питання стоїть і військових, і цивільних. Це ж наші всі громадяни. Тому на державному рівні це обов'язково. Ну, але з другого боку, і місцева влада це повинна продумати. Тому що вона, я думаю, повинна в першу чергу продумувати про жителів Волинської області. Тобто ті, які пішли або воювати, або повертаються, або повертаються сюди на ротацію. Можливо, навіть ті ротаційні, їх треба оздоровити психологічно. Вони ж, мабуть, нам не зрозуміти, що вони пережили, правда? Тому це так, як ви сказали, кілька крапок. Є над чим думати і працювати. Наскільки от комплекс того, що сьогодні от надається, так, от в санаторії, це там, знаю, наприклад, там були так, підводна витяжка хребта, вона так і залишилася, правильно? Звичайно, там різні модернізували його. Заспокійливі дають тим, хто туди приїжджає. Наскільки це от такий, знаєте, широкий спектр відновлення здоров'я, ось так скажу. Спектр в лісовій пісні широкий, тому що я говорила про те, що в нас дуже, ми санаторії, ми взагалі відносимось до середньо-великих санаторіїв. Адже сьогодні лісова пісня – це 420 ліжкомість і плюс Горани ще 100 місць. Тому ми великі. І ми маємо можливість, у нас багато різних спеціалістів, ми широкого профілю. І плюс реабілітаційний. Не в кожній області є санаторій, який має свої реабілітації. В Волинській області повезло про те, що все-таки ми, крім того, що санаторно-курортний заклад, ми ще і реабілітаційний. До речі, я користуюся можливістю сказати, що ті, хто бояться їхати безпосередньо в Шацьку громаду, вони можуть приїхати в Згорани. Адже в нас там є філія своя на 100 місць.
місць, і в нас там сьогодні дуже хороші умови. Ми зробили там готельний тип. Я вам скажу, що дуже смішні ціни, 130 гривень за місце ми віддаємо. І до кордону далі. До кордону далі. Це для тих, хто боїться, я говорю. І до кордону далі, і охорона є, і все там гарно, все там затишно, озеро поряд теж гарне, так що, будь ласка, прошу. Але це озеро не пісочне вже, ну, правильно? Звичайно. Озеро Згоране, так і називається. Згоранське, Згоранське. Це, нагадайте Велике мені. Велике Згоранське. Я пам'ятаю просто цей санаторій, це колишній дитячий санаторій, який перейшов під підпорядкування Лісової пісні, так, правильно? Так, так, так. То, що при дорозі, коли ми всі приймували на Шацьке озеро. Так. Ви знаєте, колись свого часу всі говорили про довоєнні часи будівництва басейну навіть на території санаторію, відкритого чи то закритого типу. Все заморозилося в цей період. Вкотре подавали ж кожного року. А цього року були перспективи до війни? От просто запитаю. Я вам скажу більше, що в четвер перед війною ми вже обговорювали про того. Мене попросили передати всі документи на оголошення тендеру про початок будівництва добудови басейну. П'яте вже це. 5 років поспіль, так? І кожен раз щось відбувається. Бідний той басейн, ну він мусить бути добудований. Ви знаєте, в ім'я нашої перемоги, майбутньої, правильно? Дійсно, так. Тобто є вже проектно-кошторисна документація, звичайно, навіть на будівництво цього басейну? Ми його кожного року поновляли, бо ж ви розумієте, її потрібно було поновляти, заробітна плата, ну і інші нюанси різні. Ми її поновляли. Скільки коштів ми вложили, то вже документацію, то вже... Ну, але я так розумію, що це проекти ДФРР, Державного фонду регіонального розвитку, це ми всі знали до воєнні періоди, що на це виділялося орієнтовно до 180 мільйонів на будівництво величезних об'єктів на території нашої області. Чимало шкіл по цьому проекту добудовано вже на території краю. Тобто це все поки що ніяк. Правильно? Ніяк, ви знаєте, ми йшли по шляху залучення інвестора теж. Ми теж йшли по цьому шляху, тому що ми розуміли, що санаторій вже старий, йому більше 50 років, і ну, кожного року з власних коштів ми вкладали в розвиток не менше 5 мільйонів, розумієте? Але ми розуміли, щоб його зробити сучасним, потрібно завести якісь інвестиційні кошти. Ми працювали вже і до війни по цьому напрямку, і гарно працювали, і все нам ніби, здається, складалось. Ну, війна в якійсь мірі, я не скажу, що перекреслила всі ці плани, вона просто призупинила, я думаю. Ковід був випробуванням, ніхто не COVID думав, що... Ковід був дуже серйозним випробуванням. А тепер ще й такий період воєнного стану. Ви знаєте, от все ж таки, я таки повернуся до тих, хто не був цього року ще на Шацьких озерах, яка там, знаєте, атмосфера. Тому що завжди хочеться побувати там, де наші найрідніші місця, хто побував там в дитинстві. Чи тепло, чи затишно на світі, чи є комарі, ось таке, знаєте, те, що турбує усіх, хто, можливо, туди ще не доїхав. Яка ситуація з дорогою, знаєте... чи є екологічний пост, на якому завжди зупиняють і збирають гроші? Поділіться. Екологічного поста немає. Там забрали зараз його. Немає там, де екологічний пост, там зараз стоять військові, тероборона. При в'їзді в Шацьку громаду. Дуже гарно в нас. І так зелено, і так затишно, і так мило, ви знаєте, і така чиста вода, і прозора. В якійсь мірі кажуть, знаєте, де хто пише, о, не приїхали, мало зовсім відпочивальників, вода, ну, трошки відпочинуть озера. Ну, звичайно, але вони вже відпочили. Вже чекають людей. Да. То, і повірте, я вважаю, що це не злочин і не гріх їхати сьогодні на відпочинок на Шацьке озера. Я ще інший бік медалі запитаю. Це все ж таки сплата до бюджету місцевого, правильно? Звичайно. Так як заклад зареєстрований на території Шацької територіальної громади. Звичайно. Бо дехто каже, знаєте, про те, що ми сьогодні купуємо, наприклад, луцьку каву, ми даємо можливість тій людині сьогодні працювати, то ці люди працюють там. Правильно я розумію, звичайно, собі, так? Що це звичайно. Наповнення податками усіх тих людей, які сьогодні працюють в магазинах, ну і безпосередньо звичайно. Вас. Скільки це працівників, плюс-мінус? В нас в штаті біля 300 працівників. А за цим... Поїхав хтось, от запитаю, до Польщі? Виїхали одиниці. Люди? Одиниці. Всі решта на місці так, залишаються? Одиниці. І навіть ті, хто вже поїхав, побувши там, вже повернулися назад і вже каже, хочемо працювати. Розумієте? Ви зрозумієте, що Лісова пісня – це один з основних бюджетоутворюючих підприємств Шацької громади.
І ми і в область даємо свої, мається сплачувати свої надходження, так, і в громаду. Тому складно всім. І саме основне, що люди працюють у нас. І саме основне, що ми можемо надати хорошу медичну послугу сьогодні, коли вона дуже потрібна. І щодо реабілітації і психологічного відновлення. І психологічного відновлення, і фізичного в той же час, морального оці всі. Ми можемо, в нас є спеціалісти, є можливості. Мені важливо, мені здається, оце гріх не використовувати це. А розумієте, а жити постійно в страху і ждати, підуть чи не підуть, це для слабких, я вважаю. До якого числа триває сезон? Ось ми знаємо, що він розпочався з 1 червня, а ось так, знаєте, як то кажуть, літній сезон у нас тут в Шацьку, він короткий. Тобто ми погоджуємося з цим, що десь там плюс-мінус серпень, ну ще вересень, так? Таким є теплим, коли можна відпочивати. Ну так, зазвичай в Шацьку сезон – це День Незалежності, і от так відсвяткують День Незалежності, і вже ніби закривається сезон більш-менш. Для лісової пісні слово «сезон» неприємливе, і ми не любимо його дуже, тому що лісова пісня працює… Триває цілий рік. Круглий рік, так, і ми не хочемо працювати тільки в сезон. Сезон – це, я казала, це ще один плюс для лісової пісні, того, що це чисте, прекрасне озеро Пісочне, і той гарний пляж, і пісочок, той, і ліс, і спів птахів, і гарна, мені здається, територія затишна, і за все таке інше. Питала. А комарів, до речі, зараз немає. Ви знаєте, немає, мабуть, все-таки. Ну, в день немає, бо жарко, а ввечері я поливаю город, то немає. Не кусають. Не кусають. Ви знаєте, ось так, або не кусали нас білоруси з того боку кордону, це, до речі, найголовніше. Ми говорили в нашому ефірі наживо на 12-му каналі з Русланою Дибель. Вона директорка обласного санаторію «Лісова пісня». Я вам дякую. Ви повертаєтеся назад туди, звичайно, до свого кордону. Звичайно. Людям всім мужності, терпіння, працювати. І, не дай Боже, не підуть, знаєте, не дай Боже, отак, щоб була перемога, і ми дочекалися її, і не пішли білоруси. Я вам цього бажаю. Дай Боже, бажаю, щоб була скоріше перемога. А білоруси хай живуть собі своїм життям. Ось таким, знаєте, позитивом наповнюємо цей ефір про відпочинок на Шацьких озерах і про те, як живуть там люди, безпосередньо працюють, аби реабілітовувати, надавати ту послугу, яка нині потрібна, щодо того, аби відновлювати психоемоційне, ну і фізичне здоров'я, зокрема й тим воїнам і військовим, які цього найбільше потребуватимуть. Дивіться 12-й канал, не перемикайте, побачимося вже згодом.